Коханка нового британського прем'єра виступила з першою публічною промовою. Її запросили на екологічну конференцію. Якою буде роль пасії Бориса Джонсона і чи стане вона повноцінною першою леді у матеріалі Світлани Чернецької? Вже майже місяць прем'єр-міністром Британії є Борис Джонсон. Втім, він так і не представив світові першу леді країни. Усе тому, що сам Джонсон й досі одружений з матір'ю його 4 дітей Марією Віллер. Але до офіційної резиденції на Даунінг-стрит переїхав із 31-річною Кері Сімонс. Ханка прем'єра не з'являється з ним на людях. Щоправда, на початку тижня вона відвідала подію, влаштовану на честь співробітників хоспісів. Але для цього їй навіть залишати будинок не знадобилося. Сімонс лише спустилася у залу прийомів на перший поверх із квартири, відведеної для сім'ї прем'єра. Тож не дивно, що перша офіційна промова коханки прем'єра викликала такий ажіотаж. Сімонс виступила на конференції, яка зібрала спостерігачів за птахами. Вже кілька років вона екологічна активістка, виступає за захист тварин та проти вживання пластику. Ми не можемо уникати того факту, що політики, бізнес-лідери та журналісти несуть величезну відповідальність за прийняття правильних рішень. Змініть спосіб ведення бізнесу та повідомте правду про те, що відбувається у світі. Джонсон та Сімон стали першою неодруженою парою, яка поселилася на Даунінг-стрит 10. Тож преса й досі гадає, якою буде публічна роль коханки прем'єра. Повноцінною першої леді їй не стати, принаймні до того часу, поки завершиться процес розлучення Джонсона. Вже наступного тижня прем'єр-міністр здійснить свій перший закордонний візит. Вирушає до Європи. Однак досі не зрозуміло, чи поїде з ним Кері Сімонс. Протоколом це не заборонено, але й не заохочується. Зазвичай лідерів країн супроводжують їхні офіційні дружини чи чоловіки. А ось де точно Кері Сімонс не чекають, то це у Букінгемському палаці. До королеви її не допустять, доки на пальці не з'явиться обручка. Тож усі заходи за участі її величності прем'єру доведеться відвідувати без коханої. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».